пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. В ніч проти 19 вересня російські війська обстріляли Миколаїв. В Новій Одесі внаслідок обстрілу пошкоджено приватний гараж, травмованих та загиблих немає. Гуманітарна допомога для співробітників Миколаївського міжнародного аеропорту. Вантаж з Німеччини та Румунії. Привіз допомогу особисто принц Баварський. Об'єкти цивільної військової інфраструктури та житлові будинки зазнали пошкоджень. В ніч проти 19 вересня російські війська вкотре обстріляли Миколаїв. Цей будинок втретє зазнає руйнувань. Власниця Валентина говорить, сьогодні вночі було дуже гучно. Ховалась між стінами. Жінка днями повернулась до міста. Я число не пам'ятаю. Десь місяць 2,5. Десь місяць назад другий раз, а це третій раз. Ну, самый первый был еще, как говорится, стекла там повылетали, то все, крыша, полкрыши. Второй раз уже полностью крыша, два окна выбиты были, а этот раз уже и потолки, ну, в общем, все, все, что хочешь. Уже приходили, сказали, что она не живая. Миколаєвець Дмитро говорить, йому пощастило більше, ніж сусідам. Хвилею вибило вікна. Спав, проснувся от взрыву, стекла на меня посыпались. Все, что было на полочках, все на меня посыпалось. Вот. Ну, как-то еще оделись с легким испугом, уже как бы не в первый раз. Будинки оглянули представники адміністрації району. Мешканцям пошкодженого житла нададуть плівку та матеріали, якими тимчасово закриють вікна та дірки у крівлі. Люди відранку прибирають наслідки обстрілів та лагодять своє житло. Цієї ночі ракети поцілили і у військове підприємство. Сьогодні вночі російські окупанти поцілили в один з об'єктів воєнної інфраструктури міста Миколаєва. На щастя, обійшлося без жертв серед людей. Проте, як ви бачите, підприємство зазнало суттєвих пошкоджень. Обстрілювали місто різною зброєю. Загалом 9 ударів. Миколаїв було обстріляно знову комбіновано. Це було 6 ракет протиповітряної оборони з пускової установки типу С-300. Окрім того, ще кілька касетних боєприпасів по околицях міста Миколаєва. Поранених та загиблих внаслідок обстрілу немає. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Ракета влучила в будинок за магазини, і це волною пішло сюди на ринок. Оце все просто це. Перша від потужних вибухів у Новій Одесі о 4-й ранку прокинулась місцева жителька Вікторія. Від знайомого дізналась, що пошкоджений її магазин на місцевому ринку. Жінка одразу приїхала на місце. Пошкодження великі. Завдали матеріальної шкоди нормальної. Магазин, мені здається, не підлягає відновленню. А товар ще треба передивлятися, ще не знаю. Ну, пошкоджень багато і колосальні. О 4-й ранку я була вдома, почула, як в мене в будинку так нормально криша зашуруділа. Я підскочила, подивилася, як то виглядала, вроді би начебто тихо. Потім позвонили тут поруч магазин з меблями. Каже, що в твій магазин прилетіла ракета. Ми посеред ночі, ну, виходить, десь пів-п'ятої ранку поїхали дивитися. І вночі ще не так було страшно, думала, ще трішки там помяло, а сьогодні приїхали в день, то зрозуміла, що тут сквозний вообще прохід. Внаслідок вибухової хвилі пошкоджений заклад Анастасії. Я спала 4.09, я прокинулася від взриву, потужного взриву. Я вискочила на двір, нічого ніде не було, тихо було, все спокійно, а утром вже я узнала. Вибито вікно, розбомблені двері, розбиті дві вітрини з товаром, пошкоджений товар, дуже багато, все пошкоджено склом. Близько 36 житлових будинків зазнали руйнувань внаслідок ранкового прильоту російської ракети по Новій Одесі, повідомили в міській раді. Пошкоджений будинок Вікторії, яка проживає неподалік. Утром рано гарненько так бомбануло і посипались стекла. Сусіди сильно постраждали, а тут тільки в нас стекла повилітали і рами.
Російська ракета влучила у приватний гараж. Вибуховою хвилею пошкоджено магазини, аптеку, кіоски та об'єкти цивільної інфраструктури, повідомив мер міста Олександр Поляков. Це був приліт близько 4-ї години ранку. Це сталося. В результаті вибуху у нас пошкоджено декілька десятків житлових будинків. Приватні підприємці постраждали, їхні кіоски, магазини. І великі магазини також, які знаходились поблизу. Дякувати Богу, все добре. Поранених немає. Російські війська випустили по Новій Одесі дві ракети Х-59. Одну ракету знищили у повітрі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Втрати російських військ станом на 19 вересня. Особовий склад – близько 54 650 осіб. Танки – 2212 одиниць. Бойові броньовані машини – 4720 одиниць. 1313 артилерійських систем, 312 реактивних систем залпового вогню, 168 засобів протиповітряної оборони. 251 літак, 920 безпілотних літальних апаратів, 217 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3581 одиниця. Спеціальна техніка – 125 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 238 крилатих ракет. Слава ЗСУ! 100 військовим для Ганса було дитячою мрією. У свої 23 роки військовослужбовець працює командиром артилерійської вогневої групи. Він виконує бойові завдання в напрямку Миколаїв-Херсон. Перш за все, я працюю від команди. Мені дають команду, я виїжджаю і тоді працюю. Самостійно я ніколи не працюю. Тобто ми працюємо в інтересах наших загальновійськових підрозділів. Для того, аби знешкодити позиції російських військ, Ганс має отримати команду на відкриття вогню. Ви щойно повернулися з бойового завдання. Можете розказати, що ви робили? Мені прийшла команда на відкриття вогню по цілі, на яку мені дали координати. Я виїхав на вогневу позицію, навівся гарматами по цілі і відпрацював по цілі. Таким чином я знищив ворога, який вів вогонь по наших загальновійськових підрозділах. Від характеру цілі залежить тип снаряду, яким наноситимуть удар. Це до нашої гармати. Це ми ними працюємо, цими снарядами. На кожен снаряд розраховується свої установки для стрільби. Я їх розраховую, подаю команду командиру гармати, і розрахунок вже працює і стріляє. Звичайним снарядом, таким як ось лежить, 17 кілометрів 410 метрів. А є ще активно-реактивні снаряди в нас, вони стріляють на 20 кілометрів 400 метрів. В залежності від характеру цілі, в залежності від дальності її і інших факторів, я вирішую, яким снарядом будемо стріляти, подаю команду тому, хто підготовлює снаряди, і він готує той снаряд, який я сказав. Важливу роль відіграє аеророзвідка, розповідає Ганс. Вона має знайти позиції ворога та передати точні координати. Далі справа за артилеристами. Війна сама по собі важка штука і складна. Я думаю, все-таки в артилерії основне – це розум. Тут потрібно вміти рахувати, потрібно знати математику елементарно. Ну, тут не потрібно бігати багато, там, бути суперкачком. Тут головне те, що в тебе в голові. Перші дні повномасштабної війни суттєво вплинули на її подальший хід, розповідає військовослужбовець. Вони очікували, що ми просто вийдемо з піднятими руками, здамося, що ми злякаємося їх. Але виявилося зовсім навпаки. Ми почали оборонятися і захищати себе. Перший же день нападу Росії на нашу країну ми отримали наказ від головнокомандувача оборонятися будь-якими способами і засобами і захищати свою домівку. І ми виконували цей наказ. Зараз ситуація на цьому Миколаївсько-Херсонському напрямку яка? Ситуація дещо спростилася, ніж на початку, тому що ми нанесли їм доволі потужне ураження за весь період війни. І відчутно поменшило артилерійських обстрілів. Російські війська свідомо використовують тактику хаотичного обстрілу цивільного населення. Таким чином намагаються тиснути на військовослужбовців. Те, що вони обстрілюють хаотично і цивільних, це свідомо вони роблять. Вони свідомо стріляють по цивільних, свідомо стріляють по цивільній інфраструктурі.
Тобто вони не дотримуються ніяких ні Женевської конвенції, ні міжнародного гуманітарного права. Тактика війни їхня, та дещо змінилась. Вони почали вчитися в нас. Тобто ми вміємо воювати. І з кожним боєм ми також вчимося, але треба віддати належне, що ми набагато краще воюємо за них. Нас менше, але ми краще воюємо. Виїжджаючи на позиції для відпрацювання по цілям, артилеристи ризикують власним життям. Утім, від їхньої роботи залежить просування українських військових у сторону Херсонщини. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Перед вантажівками шикуються люди. Вантаж розділений по категоріях. Засоби життєзабезпечення вкладені в сумки, на горі яких закріплені фільтри для води. Засоби особистої гігієни окремо, їжа в прозорих пакунках. Волонтери викладають на стіл вміст однієї з сумок. Тут є ліхтарі, радіо, павербанки. Все це заряджається або від електромережі, або за допомогою механізмів на самих пристроях, обертаючи які прилад самозаряджається. Тобто працювати вони можуть незалежно від наявності струму в мережі. Також є міні-пічка, яка працює на маленьких дровах, аптечний набір тощо. Як це все приводиться у дію, показує принц баварський Людвіг, який курував збір грошей на закупівлю цього вантажу. Чоловік розповідає, чому допомогти вирішили саме миколаївцям. Ми вирішили приїхати до Миколаєва, оскільки у Баварії є дуже багато стосунків саме з цим регіоном. Адже ми маємо бути там, де найнеобхідніше. Ми вважаємо, що жителі Миколаєва зараз перебувають в регіоні, де необхідна допомога. Саме тому ми тут. Загалом цей вантаж – результат співпраці волонтерів з Німеччини, Румунії та кількох українських міст. Локацію для видачі гуманітарного вантажу вибрали не випадково. Люди отримали міжнародну гуманітарну допомогу біля розбитих міжнародних воріт в місто. Вантаж людям видають за списками після перевірки документів. Дуже приємно, да, і спасибо большое, звісно. Дуже спасибо большое. Очікували? Держи вам. Чесно, ні. Ні. В нашій країні такої рідкості. Принц баварський Людвіг розповів, що цей вантаж обійшовся у суму близько 100 тисяч євро. Це з урахуванням, що компанії, в яких закуповували всі ці предмети, зробили знижку у 50%. Україна, Миколаїв, являється частиною цивілізованого світу. Ми відчуваємо постійну підтримку людей з Європи. Причому, якщо раніше ми якимось образом виходили, навіть намагалися просити об оказати допомоги, то останній період часу достатньо велике кількість відомих людей самі виходять, самі пропонують цю допомогу і хочуть теж стати цією частиною історії. Історії, коли цивілізований світ зміг захистити свої принципи, життя і можливості бути свободним, цивілізованим в цьому світі. Пакунки, що залишилися, передадуть благодійним організаціям і розподілять їх серед людей, якими опікуються. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.